Замість чашечки кави. Із таким гаслом вдалося зібрати 324 тисячі гривень. 26 травня представники благодійної біржі «Добродій» передали результати спільної роботи «Крихітка міста». Кошти у буквальному сенсі накопичували усім миром. Благодійне чаювання плюс пожертви. Закликали хоча б раз відмовитися від чашки кави і передати заощаджене на благодійність. Завдяки таким ось невеличким внескам зібрали необхідну суму за 2 тижні. Нейросонограф – апарат для УЗІ мозку, який дозволяє виявляти патології на початкових стадіях. Він використовується для новонароджених, доки ще не закрилися кістки черепа. Саме тоді виявлені проблеми ще можна усунути і лікувати малюків найбільш ефективно. Була зібрана на чаєпіті около 200 тисяч гривень, не вистачало ще 134 тисяч, десь так. І тоді ми просто начали вот так вот по соцсетям клянчить: ребята, ребята, мы же сможем сделать такое потрясающее дело. Будет штука, которая на самых ранних этапах будет обследовать, выявлять то, что не позволит превратить маленького ребенка, вот как мы видели сегодня, в инвалида, пожизненного прикована к инвалидной коляске. И при детском церебральном параличе, и при аномалиях развития мозга, и при аномалиях развития сосудов головного мозга, и при эпилепсии, и при нарушениях мозгового кровообращения, при пороках развития. Таких заболеваний на самом деле очень много.